Всем привет! Зробив сьогодні таку подборку по позі підписчика іменно про змельчителі веток різних країн світу. Так як ця тема часто актуальна і багато хто переходить на такі іменно відкорєзи, тож давайте подивимося і оцінимо їх. Шикарний самодільний варіант. Хтось постарався, зробив. Непогані рубає, кстати, такі довгі, та як пилкою пиляє. Іменно по такій довжині. Ну, я думаю, десь там ото 8 сантиметрів є, які він тільки що перерубав. А може навіть більше. Так, такого хмизу зараз стає дуже-дуже сильно багато. Так, заростає дуже усе, і таких дерев, кущів стає повно. Дерева іщезають, скоро не так вже буде там багато де пилять дрова нормальні, а от іменно отакі кущі, вони завжди будуть. І якраз така штука, вона буде дуже непогана. Не знаю, як воно топить, яка там температура, як там гріє воно. Ну, я думаю, в принципі, повинно бути шикарно. Може хтось пользується такими дровами, то напишіть, як воно і чи стоїть взагалі. Да, ну я думаю, такий апаратик він десь стоїть в районі 40 тисяч гривень. Ну, може, чуть менше, може там 35-40. Таке удовольствие не дуже дешеве, і тим більше, що якщо хочеться хорошого відкорєза, то він повинен робити от трактора, от міні-трактора. Ну, хоча я бачив, також є відкорєзи, навіть і від моторів рубають страшні просто дрова. Шикарний самодільний варіант, що це зробив. Його мене дуже сильно не перебиває. Якраз топить. Шикарний варіант буде. Ну, просто мінус в такому варіанті, це те, що треба гілки привозити додому. То, що він іменно робить от електромотора. А найкращий варіант, це аби отак поїхав десь при місту, перешаткував у прицеп і привіз додому. Да, ну це якийсь странний. Ну а перебуває дрібних непогано. Мощ. Ну, це варіанти теж, кстати, непогані, ті, що йдуть із віддільними моторами. Ну, там скорість дуже здорова. Опасненько. Це аж прям дуже перебиває, там таку аж тирсу пошти, стружку. Ну, скорість непогана, і не швидко, і не медленно, якраз те, що треба.
Зелене перебувають. Саме лучше, я думаю, заготовлювати іменно такі дрова, це осінню, якої листя немає, або весною. Там тут видно дуже здорові перебуває. Нож. Ну там і мотор стоїть унизу здоровий. Не солоденький, це точно. Погано тільки не видно, чи маховий їсть. Не забуваємо написати в коментарі, як вам такі взагалі апарати. Стоїть його купляти, чи не стоїть його купляти. Напишіть іменно вашу думку, як ви думаєте. Теж робить видно от електромотора. Ну, у нього свої плюси є, свої мінуси, там не поспориш. В принципі, можна і перевезти, і додому перебити. Ну, його просто багато не привезеш. Іменно, якщо це ветка. Если просто попиливать и забрать там, где толще, то да, в принципе, можно. Я думаю, багато кому дуже такий дрібний хмиз і не надо. Тому що він дуже швидко згорає, перегорає, то може воно не так і надо, хто знає. Це би попробував, протопив і спитав, як воно там, що тоді можна, звісно, сказати. Ну, для такого апарата це дуже такі маленькі веточки. Я думаю, там він до 10 см рубається точно. Ну, не знаю, це дивиться просто одна-дві ветки і все. Повний мішок. Буквально там за пару секунд. Якщо б це грається там палять пилкою, то це пішов набагато більше. Тоже самоделочка якась. На один бал видно. Ну хоча навіть якщо на один, то непогано в принципі затягує. Робить від мотоблока видно. Ну, странна штука якась. Ну, хоча свою роботу робить непогано.
транспортер стоїть. Круто, це особливо з транспортером, коли він прямо подає в прицеп. Видно, якісь кущі були, чи дерева росли, попиляли якось. А може десь сад був теж. Ну вже того саду немає. Дуже опасненько, так іменно як він без защити. Туди руками сунуть. Не знаю, так дивишся оці відео, де отакі просто і аж страшно самому. Тоже сама дівчинка на один вал стоїть. Скорость там видно хороша. Да, ну трактор мощь стоїть на такий широкий колесах. Інтересно, скільки він скушує солярки. Ні, ну це взагалі тут техніка безпечності просто нульова якась. Тут може ще й дати хорошо і по пиці зарядити тією палкою так. І руку ще продачу оттяпати, якщо не так подасться. Ну, пожалуйста, дивіться, прямо цілу деревину туди був. Буквально раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Все, деревинки немає. Хороша штука, але тільки погано, що вона дорога. Ну, хто живе в селі, хто топить дровами, то не знаю, може стоїть і задуматися. Воно, звісно, би і спитав. Узнав, як воно топить, як воно взагалі заготавлює такі дрова, то може душі там сказав, ну на жаль, у мене такого опиту немає. Тож і прошу, в кого є такий опит, напишіть в коментарі, як такі взагалі ізмучити. Як такими дровами топити. Буде інтересно почитати, я думаю, як і мені коментарі. Почитати ваш опит так само і ті, хто буде дивитися. Все, ребят, це була така подборка по прозі підписчика. Написав мені, зробив про відкорізи, пожалуйста, зробив. Так що, хто хоче підтримати мій канал, можете стандартно поставити просто лайк. Ну і всім спасибо за просмотр. І всім пока.